Отже, з нами на зв'язок вийшла Марина Мажула, чотиразова чемпіонка світу із параканое. Вітання, пані Марино, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Вітаємо вас з чемпіонством і одразу хотіли би запитати про вашу участь в цьому чемпіонаті світу. Чи це вже у вас четвертий, чи це, можливо, більш? Ви брали участь у більшій кількості, так? Ні, участь було набагато більше. Вже, мабуть, це мій шостий чемпіонат світу. А чемпіонкою світу я являюся вже четвертий раз поспіль. Розкажіть, будь ласка, про підготовку до цього чемпіонату світу. Чи не було сумнівів в його участі? І також розкажіть, де і коли він відбувався, і як вам вдалося вийти на перше місце? За останні півроку було дуже багато сумнівів, бо як розпочалася війна, ми залишились майже без фінансування. Якраз ми знаходились в Турції на зборі, вже майже був кінець збору, і в нас була безвихідь. Ми повернутися додому не могли, бо там розпочалася війна. А в Турції, ну, все ж таке, це ж платна. Ну, все платне. Готель там, де ми проживали, лодки, ну, це повністю нам оплачував Фінноспорт. Але люди дуже добре до нас поставилися, дуже багато організацій, які нам допомогли фінансово залишатися у Турції до подальшого часу, де ми можемо перебувати. Ми продовжили тренуватися, хоча серце боліло за рідну Україну, за батьків, і за всю сім'ю, і за друзів. Але ми продовжили тренуватися, після чого нас запросила Франція до себе, нашою великою родиною, спортивною родиною. І ми всією командою останні три місяці перебували у Франції, в місті Нансі, де продовжували тренуватися і готуватися до змагань. Зараз ми знаходимося в Канаді, в місті Галіфакс, де з 3 по 7 проходив чемпіонат світу. В принципі, сьогодні ще продовжується змагання, але вже там, в принципі, здорові спортсмени, олімпійці, в них сьогодні фінал Б. Пані Марино, розкажіть про те, як вам вдалося підкорити якраз золотий п'єдестал, та чи наскільки були сильні суперники, і як вам взагалі от ситуація в Канаді, як ставлення і до України, до чи знають люди про ситуацію тут в нас, і чи підтримують, можливо, українцям якимось чином? Так, звичайно, всі канадці підтримують Україну. Дуже багато організацій, які допомагають Україні коштами, якимось гуманітарною поміччю. В центрі Канади на головному мосту висить наш прапор. Величезний, просто величезний. І тут є українська діаспора, яка нас зустріла, яка нам весь час допомагала, яка постійно була на трибунах, на змаганнях і з флагами. Це було, ну, неймовірно, просто неймовірно. Як получилося виграти? Ну, для цього ми і тренуємося. І тренуємося достатньо важко. У нас 10 тренувань на тижні і підготовка різна до кожних змагань. Я не знаю, можливо, справа случаю, але в цей день був попутній вітер, і це мені допомогло підняти достатньо великий темп і заїхати першою, хоча дівчата в моєму класі дуже
Дуже сильні, і останнім часом Німкенія показувала дуже хороші результати. Як ми бачимо, в Токіо вона була перша, я друга. Мені трошечки не вистачило, щоб її наздогнати. А як давно ви в Канаді? Чи легко ви там акліматизувалися і підготувалися до запливів? Так, ми в Канаді з 21 червня. Що ви кажете? Та червня чи липня, так? Мабуть, липня, вибачте, я перевірю. Дуже важко було, особливо перший тиждень акліматизуватися, бо у нас є велика різниця в часі, це 6 годин, зараз в мене пів першої, і перші дні ми себе вимучували в день, щоб ввечері лягти спати і зранку проснутися достатньо бодрими і йти на тренування. І хочу сказати, це реально було дуже важко. Дуже хотілося спати, цілий день хотілося спати, а вночі чомусь спати не хотілося. Ну так, так, різниця в часі, вона далася в знаки, так? Але от скажіть, от українські веслувальники, наскільки так, я розумію, 3 медалі так завоювали, 2 золоті та 1 срібну, і це загальне друге місце, так, в медальному заліку. Так. Як так вдалося досягти таких результатів, зважаючи на всі проблеми? Відсутність фінансування, так, проблеми з переїздом, акліматизація. Ну, тобто, ряд чинників, які не були прихильними до збірної України, в той же час ми виявилися одними з лідерів на цьому чемпіонаті. Ну, ми знаємо, для чого ми тренуємось. І всі наші хлопці і дівчата присвічують свою перемогу Україні. Тільки так, отак на міжнародних стартах ми можемо з гордістю представляти свою рідну країну, і коли ти стоїш вже на п'єдесталі і, звичайно, на першому місці, то звучить гімн України, і це переповняє тебе гордістю. Тільки ради цього стоїть, я не знаю, тренуватися і вигравати перше місця, щоб про Україну знав весь світ. А скажіть, от я не знаю, у веслуванні, здається, російських спортсменів також відсторонили, як взагалі ставитись до того, що от саме російських спортсменів? Як російських, так і білоруських відсторонили від змагань. Я вважаю, що це правильно. Я вважаю, що це правильно, бо змагатися на одній арені з людьми з країни-агресора було б дуже важко. Дуже важко. Дуже багато людей з Росії, як ми бачимо за ці півроку, вони підтримують війну. І я вважаю, що це було б недобре, якби вони були поряд з нами. Я не знаю, як відповісти на це питання. А ви взагалі спілкувалися? У вас є знайомі спортсмени з Білорусі, Росії? Чи була якесь спілкування, там переписка, ну, після повномасштабного вторгнення? Знайомі є, але після того, як розпочалася війна, я з ними більше не спілкуюся. Ну, і вони вам теж нічого не писали, там якісь слів, там підтримки або співчуття? Це доказує те, що їм не місце поряд з нами. Якби вони відчували провину, якби вони відчували провину за свого президента, за свою країну, я думаю, що хтось з них би написав би і вибачився. Ніхто цього не зробив. А як інші спортсмени, от ви спілкувалися з спортсменами інших країн, наскільки вони розуміють ситуацію в Україні, чи є якась підтримка? Так, звичайно,
майже всі команди з інших країн підтримують Україну, і коли бачать, що ти в там футболках української символіки, вони завжди підходять і підтримують. Мені дуже багато хлопців і дівчат писали в соцсетях, питали, як я, як моя родина. Вони постійно зі мною були на зв'язку, особливо перші декілька місяців мені дуже часто писали, дуже часто. Вони підтримують нас і реально турбуються за нас. І за наших рідних, які залишилися в Україні. Пані Марино, ще скажіть про ваші плани, які є зараз наступні. До чого будете готуватися чи трошки відпочинете? Зараз у нас тиждень відпочинку, і вже 16 серпня ми їдемо у Мюнхен, Германія, Німеччина, на чемпіонат Європи. Які плани? Тобто, я так розумію, що теж найвищі вершини так підкорювати? Ми будемо сподіватися. Якщо вже виграли чемпіонат світу, то чемпіонат Європи не мусите, так? Ну, будемо все для цього робити. Так, ну ми дякую, бажаємо вам удачі і переконані, що завдяки вам все ж таки от розповідь про Україну, про те, що ми така сильна, так незалежна і волелюбна нація, яка завжди буде прагнути до перемоги, це завдяки нашим спортсменам, воно поширюється в світі, і дякуємо за те, що ви робите це для України. Отже, нагадаю нашим глядачам і слухачам, з нами на зв'язку була Марина Мажула, чотириразова чемпіонка світу з пара каное. Удачі вам у наступних ваших змаганнях. Все добре, тримаємось до перемоги. Дякую.